Це само собою. Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі «Тема дня». Сьогодні для вас у студії працює ведуча юнометражку, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Сьогодні ми говоримо про те, що з 1 квітня 2018 року українцям необхідно обрати сімейного лікаря і підписати з ним декларацію, щоб отримати медичні послуги. Як ми маємо підписувати як пацієнти ці декларації і чи готові наші медичні заклади до того, що лікарі і пацієнти тепер будуть працювати на договірних умовах, про це сьогодні говоримо у цій студії. І наші гості сьогодні пані Ольга Трач, головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації з організації та надання первинної медичної допомоги. Доброго дня. Та Людмила Головко, головний лікар Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Доброго вечора. Рада вітати вас у цій студії. Нашим телеглядачам я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тому якщо у вас є запитання, ставте їх за телефонами, які будете бачити на ваших екранах. А для початку сюжет нашої знімальної групи про те, як відбувається підготовка до 1 квітня і до підписання саме декларацій з пацієнтами і лікарями. Прошу. У Хмельницькій амбулаторії загальної практики сімейної медицини на вулиці Гречка, 12, сьогодні малолюдно. Неля Коробієвська прийшла на прийом до сімейного лікаря. Жінка розповідає, до медиків доводиться звертатися часто, тому добре знає, з ким укладе договір. От наш сімейний лікар Фетчешин Микола Миколайович. Я знаю тільки його і я тільки йому довіряю. Він вже багато років у нас на нашому участку був. От він знає всі мої проблеми. Визначилися з педіатром і молоді батьки Максим і Лілія Плахови. Після родів він приїхав до нас сам, ну як бездільничий лікар. Ну так же нормально все. Все знає, все розказує, все показує. Один педіатр за задумом Міністерства охорони здоров'я зможе укласти угоду про лікування з 9 сотнями пацієнтів. Наразі на дільниці лікаря Олександра Кантоністого близько 1000 дітей. Якщо до нього звернуться пацієнти з інших дільниць, можуть з'явитися труднощі при їхньому обслуговуванні, вважає педіатр. Територіальна дільниця, ну, протяжність має, може мати декілька кілометрів, до 2 кілометрів має от протяжність дільниця. Хтось захоче підписати з тобою договір, наприклад, в Раково, то я от, ну, як то кажуть, чесно кажучи, не розумію, як оці от виклики от будуть організовуватися і як воно буде робитися. Наші лікарі вірять, що буде добре, ентузіазм є. І при такій роботі, я думаю, що реформа запрацює, якщо там зверху не будуть сунути палки. Підписання угоди з сімейними лікарями стартує в Україні з 1 квітня. Декларації підписуватимуть у паперовому та електронному вигляді і вноситимуть до єдиної інформаційної системи. Комп'ютерного обладнання для реєстрації пацієнтів на Хмельниччині ще не мають 10% медичних закладів, каже очільник Департаменту охорони здоров'я Яків Цуглевич. У багатьох районах впроваджена електронна система eHealth для реєстрації пацієнтів. Майже 90%, але всі повинні з 1 квітня до 1 липня заключити декларацію. Повністю готові до реєстрації угод у Славутському центрі первинної медико-санітарної допомоги, запевняє головний лікар Олег Гаврилюк. Сюди придбали 33 ноутбуки. Первинну медичну допомогу надає 42 лікаря. Це ті, які безпосередньо працюють з пацієнтами. Якщо врахувати, що у нас 66 тисяч населення, то у нас взагалі є профіцит по лікарях. Хтось підпише 2 тисячі пацієнтів, а хтось підпише 300 пацієнтів. Хмельничани зможуть обрати собі медика із сотні претендентів. Саме стільки сімейних лікарів працюють нині в медичних закладах обласного центру. А от педіатрів не вистачає, каже начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Чоловік підписав декларацію з одним лікарем, дружина з іншим лікарем, дитину підписав декларацію з педіатра, через те принцип сімейності трохи втрачається. Якість має покращитись, тому що підписання декларації – це все-таки конкуренція. 1 липня роботодавцями для терапевтів і педіатрів стануть саме пацієнти, каже головний позаштатний сімейний лікар області Валентина Гесаль. В середньому за одного хворого держава виплачуватиме медикам 370 гривень. Лікар має боротися за кожного пацієнта. І, в принципі, якщо створити належні умови праці тому самому лікарю, то, звісно ж, він буде приваблювати більше пацієнтів. Нині в амбулаторії на вулиці Гречка, 12 у Хмельницькому триває ремонт. Цьогоріч на будівництво 26 нових амбулаторій сімейної медицини Хмельниччині з державного бюджету додатково виділено 5 мільярдів гривень.
Отож, працюємо для вас у прямому ефірі, тому якщо вам також цікаво, як же ж підписати декларацію сімейним лікарем, телефонуйте у студію за номерами, які бачите на екранах, або ставте ваші питання в соцмережі Facebook під трансляцією ефіру, ми їх озвучимо тут у прямому ефірі. А пані Людмила та пані Ольго, після сюжету хотілося б зразу задати таке питання. У МОЗ були вимоги так, до закладів, які почнуть з 1 квітня все ж таки надавати медичні послуги і підписувати ці декларації між лікарем і пацієнтом. Серед вимог були реорганізація у некомерційні комунальні підприємства, забезпечення комп'ютерами та підключення до електронної системи охорони здоров'я, забезпечити надання первинної медичної допомоги у вихідні дні та свята, почати активне інформування про те, що маємо підписати декларації та укласти договір з Національною службою здоров'я. На сьогодні місто і область наскільки готові все ж таки приймати 1 квітня пацієнтів, які захочуть підписати оці декларації? Чи всі вимоги дотримані? Пані Ольго. Дякую. Станом на 15 березня 2018 року з 16 центрів, з 27 центрів первинної медико-санітарної допомоги областів до електронної системи охорони здоров'я, тобто до системи eHealth, підключено 16. Решта закладів знаходяться в процесі підключення, і до 1 квітня вони будуть зобов'язані підключитися до системи eHealth. Тобто, якщо у разі непідключення, просто лікар не зможе укласти декларацію з пацієнтом. Тобто всі вимоги по області дотримані у цих закладах, які вже підключені, і до 1 квітня вся область обов'язково буде готова, всі до 1 квітня. Так, так. Добре, пані Людмила. По місту. У нас в місті працює два центри первинної медико-санітарної допомоги, номер 1 і номер 2. Відповідно, влітку пройшло саме фіксування наших центрів, центру, там, де головний лікар Гесаль Валентина Григорівна, і нашого центру. Це було одночасно. Ми зареєструвалися в електронній системі eHealth. Ну, і відповідно, місто, я б хотіла зазначити, що процес реформування в місті було, напевне, почато пізно, тому що були певні причини, що місто не реформувало. І тільки із середини 16-го року почалося реформування, і, в принципі, всі, які вимоги міністерства до того, щоб могла функціонувати вже саме ця структура первинної медичної допомоги в місті, в нас здійснено. У нас, крім реєстрації, вже пішов процес перетворення в грудні, 30 грудня на сесії Хмельницької міської ради прийнято рішення про перетворення наших закладів комунальні підприємства некомерційні. Ми плануємо на десь от в перших числах квітня вже ми отримаємо новий статус. Відповідно, пройшла комп'ютеризація, підключення всіх наших амбулаторій до електронної, до інтернет-провайдерів. Ну і відповідно, це вже у нас є орієнтовно варіант, хто буде працювати із, проходить зараз тестування місів цих медичних інформаційних систем, які будуть працювати, будуть провайдерами оцієї інформації медичної в центральний компонент eHealth. Ну, тобто, вже от оце на днях буде визначений оцей медичний інформаційний система, яка буде займатися цим проектом. Добре, тоді поясніть, будь ласка, нашим глядачам і пацієнтам, як буде відбуватись оце підписання декларації чи укладання договору, навіть як це правильно? Ну, пані Оля, так. Покроково можна пояснити. Значить, що потрібно? Крок перший – це визначитися насамперед з лікарем. Яким чином це зробити? Чи це буде обслуговувати даного пацієнта той лікар, до якого раніше він звертався за медичною допомогою? Чи то може бути який лікар, котрого йому порадили знайомі, друзі, колеги по роботі? Тобто, самим найпершим кроком є визначитися з лікарем. Далі, власне, підписання декларації. Що для цього потрібно? Для підписання декларації потрібно, щоб пацієнт звернувся в медичний заклад
з документами. Він повинен мати з собою паспорт та ідентифікаційний код. Пані Ольго, я вас переб'ю. Хочу, щоб наші глядачі також зафіксували. Прошу вивести на екрани телеглядачів, які документи потрібно обов'язково мати з собою, коли прийдете до свого лікаря підписувати декларацію. Ось ми бачимо. Так, попрошу, пані Ольго. Так, ще раз повторюся, це паспорт та ідентифікаційний код. Якщо батьки прийдуть зареєструвати свою дитину, ну тобто укласти декларацію сімейним лікарем, їм потрібно також мати своє посвідчення про особу, тобто паспорт і код, і свідоцтво про народження своєї дитини. Якщо це дитина інвалід чи особи, які позбавлені батьківського опікування, то ці документи потрібно, щоб мав відповідно опікун цієї особи. Основним способом заповнення декларації це є електронний спосіб. Надалі, власне, як відбувається заповнення декларації? Значить, приходить пацієнт до медичного закладу з набором вище перерахованих документів. Далі особа, яка визначена закладом, це може бути медична сестра, це може бути лікар або реєстратор, вносить всі дані про пацієнта, вносить в електронну систему. Обов'язково потрібно, щоб заклад був підключений до електронної системи охорони здоров'я, тобто до системи eHealth. Далі всі дані внеслися в декларацію, яка буде в електронному вигляді, і надалі, значить, роздруковується ця декларація в паперових носіях, щоб пацієнт перевірив правильність введення тих чи інших даних. Підписує, значить, вона роздруковується в двох екземплярах і буде підписана пацієнтом. Значить, один примірник декларації пацієнт забирає собі додому, вона, власне, залишається у нього на руках, а інша залишається у закладі. До цього моменту точилися розмови про те, що затверджених декларацій, які ми всі маємо підписувати, так, ще немає. На сьогодні це питання вже вирішилось? На сьогодні ми маємо лише проєкт декларації, але ми знаємо, що 28 березня буде наказом Міністерства охорони здоров'я, цей проєкт буде затверджений. Можемо повести на екран, ось є проєкт декларації, можна так показати, так? Видно, так його буде. Це той проєкт, декларація, яку будемо яка 28 березня наказом охорони здоров'я вона буде затверджена. Ось такий вона має вигляд в роздруковому варіанті, але вона буде в електронному варіанті вона буде заповнюватися і потім вже буде роздрукована. А яку інформацію має містити декларація? Дані про особу, це прізвище, ім'я та по батькові пацієнта, вік, дані паспорта та ідентифікаційного кода, місце проживання, місце реєстрації. Але тут такий важливий момент, що тепер медична допомога не прив'язана до місця проживання або місця реєстрації. Тому пацієнт може укласти декларацію з будь-яким лікарем в будь-якому місті і навіть в іншій області. Дякую, пані Ольго. У нас також є пошагова інструкція. Я прошу режисерів вивести її на екран. А пані Людмила, поки глядачі ще раз нагадують собі, як буде відбуватись підписання декларацій, поясніть, серед потрібних документів і речей, які з собою потрібно буде мати, це телефон. Навіщо потрібен він і чи кожному він взагалі потрібен? Згідно саме от тих положень, які будуть розроблені для заповнення декларації, телефон необхідний для того, щоб можна було повідомити код і про під'єднання пацієнту, про те, що він під'єднаний до даної саме декларації, і до даного лікаря, і до даної системи обслуговування. Але в документах Міністерства охорони здоров'я є варіант, коли і телефону немає. Тому там передбачено такий варіант, як залишати копію паспорта, залишати контактні телефони для того, щоб можна було саме без мобільного телефону, без надсилання смс-ок зв'язатися з пацієнтом. Ще хотіла уточнити, тобто з 1 квітня будь-який пацієнт, якому потрібна медична допомога, прийдучи до амбулаторії, буде зобов'язаний підписати декларацію, а тільки потім отримає медичне обслуговування, так? Це чи ні? Ні, не зобов'язаний, але це бажано, тому що згідно
всіх от вимог, які плануються при реформуванні охорони здоров'я, планується, що до кінця 2018 року пацієнти отримуватимуть первинну медичну допомогу на безкоштовній основі, незалежно від того, чи є в них декларація укладена із лікарем, чи немає. Але з 2019 року, хто не укладе декларацію із своїм лікарем сімейним, дільничим педіатром чи терапевтом, допомога буде на платній основі. Коли людина прийде укладати договір з лікарем, лікар буде проводити якийсь огляд, можливо, якісь дані ще будуть вноситись, і яким чином інформація там буде передаватись з місця, де людина обслуговувалась раніше, в неї була медкарта, її потрібно мати на руках, приносити з собою, чи якось цей процес буде налагоджений? Пані Ольга? Так, ну ми знаємо, що 157-м наказом Міністерства охорони здоров'я були відмінені деякі статистичні форми звітності, але амбулаторна карта медичного охорони, її ніхто не відміняв, і вона якби надалі існує. Поки що вся інформація, яка буде внесена в систему eHealth, тобто в систему електронного здоров'я, її будуть бачити лікар той, де раніше був зареєстрований пацієнт, де раніше проживав. Якщо пацієнт захоче змінити свого лікаря, то автоматично він йде в інший заклад до іншого лікаря і укладає нову декларацію, і вона автоматично анулюється попередня декларація. Тобто і всі тепер дані про пацієнта, його попередні діагнози, його всі дані медичні, які стосуються пацієнта, будуть в системі eHealth. Тобто тепер не буде як такої передачі інформації від одного закладу до іншого, від одного пацієнта Але до іншого. Але коли оця картка, яку ми маємо паперову зараз на руках, не буде статусу електронної? Коли це станеться? Коли ми вже зможемо за неї забути, що це кожен раз треба йти в реєстратуру і брати картку, щоб попасти до лікаря? Ми до того йдемо поступово. Поки що з 1 квітня стартує якби, програма «Обери собі лікаря і клади з ним декларацію». Надалі медичні карти, безумовно, все буде, взагалі, весь документообіг, який що в системі охорони здоров'я, він буде електронним документообігом. Наразі сказати, яка точно дата буде, я не можу вам такого сказати. Тобто це поступовий процес? Це поступовий процес, і воно, звісно, буде обов'язково, але поки що визначеної дати невідомо. Надання медичних послуг у сільській місцевості, пані Оля, він такий більш своєрідний. Да? Як буде там відбуватися ця підписна кампанія? Чи буде у людей вибір, чи насправді амбулаторія в сільській місцевості – це вибір без вибору, як таковий? Який лікар є, до того мусимо ходити, чи ні? В сільській місцевості є свої особливості, тому що ми знаємо, що амбулаторії є такі амбулаторії, де працює один лікар, і тому, власне, для пацієнта, і вибору як такого не буде. Але раніше було, що якщо пацієнт прописаний в одному селі і зареєстрований в одному селі, в певному селі, то відповідно він обслуговується тим лікарем, за яким це село закріплено. Але з стартуванням цієї кампанії з 1 квітня він не зобов'язаний буде обслуговуватися власне в тому селі, якому він прописаний. Тобто він може собі брати лікаря в іншій амбулаторії, в іншому селі, в іншому районі області. Але от тут особливості все ж таки надання медичних послуг в сільській місцевості, те, що до району може бути далеко, так? Але якщо людині не подобається той лікар, який він її приймає, людина, якщо в місті ми там пішли в іншу амбулаторію, це там зручно, так? І переуклали цю декларацію. В сільській місцевості, окрім того, що людина може вибрати десь в іншому районі лікаря, вона ще може якось повпливати на те, який лікар приймає от саме в цій амбулаторії? Він може, якщо в амбулаторії працює декілька лікарів, то в нього буде вибір. Якщо один, то йому не обов'язково їхати в інший район. В тому ж самому районі обслуговування може тільки в іншому амбулаторії. Так, це буде територіально, йому їхати незручно, але тим не менш, якщо не влаштовує лікар, який знаходиться власне в тому селі, де проживає хворий, то він може змінити його і поїхати в іншу амбулаторію, в межах району, нехай. А от цікаво, взагалі зараз є спеціалісти, які там погоджуються їхати і працювати лікарями, саме сімейними у сільській місцевості, чи є брак кадрів?
Брак кадрів є, але в зв'язку з децентралізацією влади всі органи місцевої влади, об'єднані територіальні громади, включають стимули для заохочення молодих спеціалістів їхати працювати власне у сільську місцевість. В них якби своя система стимулів, вони деякі громади пропонують житло, щоб безпосередньо, що є таким важливим впливом для молодого спеціаліста. Деякі органи місцевої влади забезпечують доїзд молодих спеціалістів. Тобто різні стимули, які заохочують молодих спеціалістів приїжджати в сільську місцевість, працювати лікарем. Дякую. Пані Людмила, хотілося б ще більше поговорити все ж таки про батьків і дітей. Так? Якщо є родина і в них є дитина маленька, то їм теоретично доведеться обирати двох лікарів? Окремо для дорослих і окремо для дитини, так? Ви знаєте, сімейна медицина передбачає, щоб сімейний лікар працював і міг охопити спостереженням і дитяче, і доросле населення. Але, напевно, все-таки місто має свою специфіку, тому що в основному це в сільських районах, там, де педіатрів не вистачає, там лікар є універсальним. У нас в місті є достатня кількість педіатрів, педіатрів, от бачили тільки що ролик, наш начальник управління охорони здоров'я Борис Сергій сказав, що педіатрів не вистачає. Так, у нас в наших бюджетних структурах педіатрів не вистачає. Педіатри йдуть зараз дуже багато в приватну практику. І, напевно, вони теж будуть конкурувати з нами, з комунальними закладами у виборі своєї частки пацієнтів, перетягування їх до себе на обслуговування. Але я би хотіла сказати те, що в нас є педіатри висококваліфіковані, і якщо є необхідність, то у нас, якщо не буде вистачати педіатрів, то у нас буде сімейний лікар, який охопить і дитяче, і доросле населення. Але поки що в нас достатньо педіатрів, щоб ми охопили дитяче населення саме педіатричним спостереженням спеціаліста. От є віддалені мікрорайони, так у першому центрі, там, де головний лікар Валентина Григорівна Гесальна, є у районі Книжківці універсальний такий лікар сімейної медицини, який дивиться і дітей, і дорослих, і, здається, у районі Ружинка. Тому поки що в місті ми маємо можливість вибрати і кваліфікованого педіатра, і кваліфікованого лікаря сімейного, і терапевта. Тобто наші мешканці можуть обрати лікарів, і я бачу, зараз активно питають, ходять, очікують наші пацієнти підписання декларації, тому ми 2 квітня будемо готові. До речі, дуже цікаво, що питають саме пацієнти, що їх цікавить? Ви знаєте, в нас є знакові лікарі, в нас їх достатньо, тому наші пацієнти переживають, чи в них ще є набір, чи в них ще є вільні місця для того, щоб підписати декларації. В нас є люди, які законно дуже такі слухняні, і вони вже знають, що є ця кампанія підписання декларації, і вони хочуть вчасно підписати, але вони не звертаються за медичною допомогою, тому вони просто питають, хто є хороший лікар і до кого піти. Тобто питання, чи в цього лікаря ще є місце, і який лікар найкращий. І вже ходять, в нас є пацієнти, які ходять і хочуть вже заключити декларацію. Ми очікуємо, що з 2 квітня ми будемо вже підписувати, і, знаєте, от прямо вчора у нас була нарада в управлінні міському охорони здоров'я. Начальник нашого управління Ткач Борис Васильович був на семінарі у Міністерстві охорони здоров'я з приводу саме от впровадження реформи і підписання декларацій. І він привіз такий цікавий плакат. От тут, якщо можна показати, що в принципі такі плакатики будуть на тих лікувальних закладах, де вже будуть під'єднані і заклади, і лікарі, тому що це етап саме підписання декларації, включає в себе підписання лікувальних закладів. Можна опустити, так? Підписання лікувальних закладів, угоди із Національною службою здоров'я і внесення у Національну службу здоров'я всіх наших лікарів. І після того, як вже будуть лікарі внесені в список Національної служби здоров'я, відповідно, після того починають йти укладатися декларації. Декларації ми можемо укладати наперед, навіть без фіксації поки що наших лікарів Національної служби здоров'я. І потім попередньо, коли вже запрацює в повному режимі служба здоров'я з 1 липня, ця вся інформація йде оптом туди. І хочу попередити, що ми маємо фінансування лише на перше півріччя нашої
первинної ланки. І Ольга Володимирівна просто це не сказала, але вся первинна ланка фінансована лише на півріччя. Друге півріччя фінансування первинної ланки буде йти по кількості декларацій, угод, які заключили лікарі. Тому, я думаю, і на периферії лікарі будуть грамотні, будуть привітні. Тому що... Тобто лікарі вже мають подумати про свою майбутню зарплату, адже так. З другого півріччя цього року вона вже буде залежати від того, яка кількість декларацій підписана саме з цим лікарем. Цим лікарем, так? Так. Я ще хочу доповнити, власне, з ким укладається декларація, да, підписується декларація. Це за лікарями первинної медичної допомоги. Це не лише сімейні лікарі, це сімейні лікарі, терапевти та педіатри. Можливо, такі будуть випадки, що сім'я, значить, дорослі люди можуть підписувати декларацію з сімейним, власне, сімейним лікарем або з терапевтом, а свою дитину вони можуть декларацію підписати зовсім з іншими лікарем. Це може бути педіатр або також сімейний лікар або іншого закладу. Тобто може бути, що чоловік підписав декларацію з лікарем одного закладу, дружина може підписати декларацію з сімейним лікарем іншого закладу. Таке також можливо. Але сімейний лікар, чи будуть у амбулаторіях рекомендувати все ж таки сім'ї йти до одного лікаря? Чи це не принципово, в цьому немає ідеї взагалі? Ну, я думаю, напевне, це вільний вибір кожної людини. Ну, саме час зараз визначатись з тим, хто ж буде нашим сімейним лікарем кожній людині. От які дасте поради ви, за якими критеріями варто його шукати, визначати, щоб вже в 1 квітня бути, ну, знати, до кого йти? Я думаю, що для кожного пацієнта... Кожен пацієнт вже знає, і думаю, що він вже якось визначився, до кого йти, до кого йому йти, тому що... Ну, раніше ж він десь отримав медичну допомогу, і він, раніше ж він знав, хто, який лікар є хороший, який лікар є поганий. Тому, власне, я не думаю, що з цим будуть виникнути якісь питання з вибором, власне, з вибором лікаря. А також думка оточить, думка колег, думка друзів, родичів, які порадять того чи іншого лікаря. Дякую, пані Людмила, ваша думка. Ну, я згідна з Ольгою Володимирівною, що більшість вже визначилась. І те, що я говорю, що вже люди питають, чи в цього лікаря, чи я ще встигну в ту 2000 вписатися. До речі, ви очікуєте взагалі, ну, такий масовий бум підписання декларацій от вже 2 квітня? Чи техніка витримає сама база? Масовий бум буде для тих пацієнтів, які, як зазначалося Людмилою Леонтіївною раніше, законослухняних пацієнтів, які знають, що їм потрібно звертатися до свого лікаря, і які от з 1 квітня вже будуть підписувати декларації. Для всіх інших незаконослухняних, я думаю, що це буде пізніше. Тобто кампанія тільки стартує з 1 квітня. Ніхто ніяких термінів не обмежує в підписанні, тобто, що вам з 1 квітня там, по 1 травня ви повинні підписати декларації. Термінів в термінах не обмежують. Ну, все ж таки, ви сьогодні говорили про те, що є не обов'язкове підписання декларацій. А коли воно вже стане обов'язковим? З 1 липня. З 1 липня. Тобто, все ж таки, є такий перехідний момент, ну, такий для пацієнтів час, так? Ну, можна так сказати, що до 1 липня потрібно. А змінились вимоги до того, як часто людина може змінювати лікаря? Ні. А нагадайте. Пацієнт може змінювати свого сімейного лікаря. Ніде чітко не прописано, скільки це має, яка це має бути кількість разів. Якщо його щось не влаштовує в медичному обслуговуванні, в якості надання медичних послуг, та він змінює сімейного лікаря в тому закладі, може змінити в іншому закладі. І автоматично йому для цього нічого не потрібно робити. Не потрібно там розривати декларацію в тому закладі, в та інший там укладати. Він автоматично той заклад, куди йому буде зручно йти, до кого лікаря він хоче зареєструватися, якого лікаря підписати декларацію. І автоматично попередня декларація анульовується. А пані Людмила, як ви думаєте, якісні зміни у медичному обслуговуванні через оцю конкуренцію, яку пропонують вже з 1 квітня, покращить якість? Думаю, що покращить. Покращить, ви знаєте, в основному наші лікарі є відповідальні і чуйні, і як люди нормальні, такі, як потрібно. Але справа в тому, що саме оцей, так би мовити, конкуренція, це якось посилить і так
тактовність, і посилить відповідальність лікаря. Тому я думаю, що це дасть якийсь поштовх для того, щоб все-таки наші пацієнти отримали більш якісну і таку більш толерантну, таку гуманну, таку нашу медичну допомогу. І ще хочу зазначити, дуже коротко, так. Дуже коротко для всіх телеглядачів хочу зазначити, що єдиною умовою відмови підписання декларації є те, якщо вже лікар набрав свою кількість пацієнтів. Значить, хочу нагадати, що просто для лікарів-педіатрів це 900 осіб, для сімейних лікарів 1800, для педіатрів 2000. І для лікарів сільської місцевості це 2000. Дякую. Дякую, що сьогодні були з нами, глядачам за увагу. А на сьогодні все. Зустрінемося у темі дня вже завтра о 19:20. А отож, не боріться, вже сьогодні вирішуйте, з ким укладати декларацію завтра, аби бути здоровим. Отож, з побажаннями здоров'я на сьогодні все. До побачення.